Hello, my name is Alina Buketova, and I'm a Democracy Fellow at the Center for European Policy Analysis, or CEPA. Part of our work is to analyze the consequences of the war on Ukrainians and how the West can strengthen the Ukraine's resilience. Today, I will talk with Ivan Fedorov, the mayor of temporarily occupied Melitopol. Пане Іване, я вас вітаю. Вітаю вас. Отже, як міський голова тимчасово окупованого Мелітополя, можете розповісти, яка нині ситуація в місті? Чи є там тепло, світло, вода? Як приблизно виглядає день людини під окупацією? Сьогодні досить складно. Перш за все, я хочу зазначити, тому що рашисти сьогодні визначили саме наше місто Мелітополь своїм центром адміністративним та логістичним півдня України. Про це вже знає весь світ, про те, що Мелітополь є стратегічне місто для звільнення, тому що саме через Мелітополь лежить дорога до Криму, саме через Мелітополь лежить дорога до деокупації всього півдня, і саме через Мелітополь сьогодні рашисти організовують всю свою логістику для півдня України та для Запорізького напрямку. І через це, звичайно ж, саме в Мелітополі найбільша концентрація російських військ, російських мобілізованих, які розміщуються як в будь-яких квартирах, так і в будь-яких будинках, так і в будь-яких селах навколо нашого тимчасово окупованого міста. Також ми бачимо, що останніми тижнями вони почали будувати ще декілька оборонних ліній навколо міста Мелітополя та безпосередньо всередині нашого міста. Так, буквально в п'ятницю вони почали будувати безпосередньо оборонну лінію в самому центрі міста, тим самим повністю обмежили пересування в одному з кварталів нашого міста, перекривши його як для доступу аварійних служб, так і для доступу швидкої допомоги чи таке інше. Також з іншого боку ми бачимо, що наше населення тимчасово окупованого Мелітополя не здається, воно чинить супротив, як громадський супротив, так і супротив військовий. В плідній комунікації наші сили супротиву, партизанські сили з нашими збройними силами та спецслужбами. Так можна сказати пригадати лише про декілька вдалих реалізацій. Перш за все, 10 грудня було ліквідовано цілу групу, яка керувала 58-ю армією Росії з Осетії, і повністю все керівництво було знищено. Це офіційні дані нашого Генерального штабу. Так і можемо пригадати буквально тиждень тому, як було ліквідовано один з основних шляхопроводів, і тим самим повністю була не повністю, але була порушена логістика рашистів через наше місто. Звичайно ж, після кожної такої вдалої спроби сил спротиву, Збройних сил України, спецслужб українських, то рашисти починають додатковий терор на наших мешканців. І як це виражається? Перш за все, сьогодні з міста майже неможливо виїхати або в'їхати до тимчасово окупованого міста. Пункт перепуску з перетину в Васильівці повністю закритий до 15 січня. Сьогодні і наші мешканці намагалися приїхати із Запоріжжя до Мелітополя, Запоріжжя до Мелітополя, і мешканці намагалися виїхати з Мелітополя до Запоріжжя. Також їм це не вдалося. По-друге, ми бачимо, що сьогодні посилюються фільтраційні заходи. Що це означає? Просто посеред міста організовуються мігруючі блокпости, на яких рашисти можуть проводити обшук, проводити досмотр будь-який і так далі. І тим самим, якщо виявлено щось, що не подобається, не протизаконне, а просто не подобається рашистам, то таких людей вони можуть забирати в полон, знущатися, чинити тортури і так далі. Що стосується побутових всіх речей, то вони виглядають наступним чином. З одного боку, опалення, електроенергія, водопостачання приблизно у 80% громадян вони є, але нестабільно через те, що сьогодні рашисти повністю контролюють Запорізьку атомну електростанцію, і сьогодні саме з Криму йде живлення цих тимчасово окупованих територій, і потужності не вистачає, тому є досить часті аварії на цій ділянці. З іншого боку, 80% мешканців сьогодні не отримують комунальні послуги. Що стосується
доступу до медицини або продуктів, то тут ситуація значно складніша. Перш за все, що стосується медицини, медикаментів в аптеках асортименту майже немає. Тим паче немає тих медикаментів, до яких звикли наші мешканці, а є якісь аналоги. Також слід Мгм. зазначити, що медикаменти сьогодні коштують в 4, 5 або і навіть 16 разів дорожче, ніж вони коштують в Запоріжжі, Дніпрі або Києві. Також надскладно потрапити до лікарень. 80-90% лікарень в нашому регіоні вони зайняті повністю рашистами і використовуються як військовий шпиталь. Остання лікарня, яка повноцінно функціонувала, це наша лікарня Мелітопольська, але ж вже приблизно місяць як рашисти туди на регулярній основі привозять своїх поранених, які досить швидко стають померлими. Мгм. Що стосується продуктів харчування, то така ж ситуація з продуктами, асортименту немає, і так як Мелітополь це сільськогосподарський регіон, то влітку немає проблеми майже з продуктами, тому що величезна кількість овочей, фруктів вирощується в навколишніх сілах. Сьогодні, звичайно, цього немає, і ті продукти, які завозяться також здебільшого з тимчасово окупованого Криму, вони наддорого коштують. А що стосується грошей у людей, їх просто немає, тому що 80% наших мешканців сьогодні безробітні, і також рашисти з 1 січня намагаються повністю вивести з обігу гривню, тим самим зробити ще біднішим наше населення. Почули всю ситуацію, пане Іване. От скажіть, будь ласка, ви кажете про те, що люди чинять опір. Вам вдається взагалі підтримувати зв'язок з людьми, які там залишаються, і чимось допомагати? Так, звичайно, це одна з основних наших робот. Це підтримувати зв'язок, stay on touch з нашими громадянами. І сьогодні вкрай важливо доносити об'єктивну інформацію, тому що це складно уявити, але ж наші мешканці майже 10 місяців живуть в інформаційному вакуумі. Лише російська пропаганда є на тимчасово окупованих територіях. І звичайно, вони не можуть отримувати об'єктивну інформацію, тому що шлях до отримання об'єктивної інформації він надскладний. Для цього потрібно знайти інтернет, підключити VPN, завантажити соціальні мережі. І, звичайно, наприклад, літні люди цього взагалі не можуть робити. Тому сьогодні наша основна мета закликати всіх мешканців нашої держави, які знаходяться на території України або Європейського Союзу, і комунікувати з тими мешканцями, які залишились на тимчасово окупованих територіях, для того, щоб доносити об'єктивну картинку інформацію і таким чином протидіяти рашистській пропаганді. А от скільки людей, за вашими оцінками, виїхали з Мелітополя, а скільки приблизно залишається там? Дякую за запитання. Картина наступна. До 24 лютого мешканців Мелітополя було трохи більше, ніж 150 тисяч населення. Але на сьогодні залишилось населення менш ніж 60 тисяч, тож значно більше половини виїхало. Але з іншого боку, велика кількість мешканців до Мелітополя і приїхала. Приїхала з розгромленого Маріуполя, з розгромлених міст Донбасу, з розгромлених міст Нової Каховки, Херсону і так далі. Тож сьогодні багато і нових мешканців на тимчасово окуповані Мелітопольщини. Пане Іване, і таке уточнення. От ви кажете про те, що більше половини, умовно кажучи, виїхали. Ті, хто залишаються там, вони в основному безробітні. А, наприклад, чи можуть вони отримувати пенсії, якщо вони пенсіонери, чи ні? Так, але рашисти і також тут маніпулюють. Вони кажуть, що можуть отримувати пенсії лише ті, хто отримали російські паспорти. Хоча з іншого боку, наша держава Україна виконує всі свої зобов'язання перед своїми мешканцями, і всі вчителі, які не сколаборували, отримують заробітні плати. Всі медики, які не сколаборували, отримують заробітні плати. Всі пенсіонери отримують пенсії. Так, зараз є складність з тим, що приблизно 20% пенсіонерів зазвичай отримували пенсії готівкою через пошту. Звичайно, сьогодні цього сервісу немає, але ж ті, хто отримував на картки, все на картки отримали. Тобто для того, щоб отримати, якщо готівкою, то треба виїхати на контрольовану Україною Так і є. там отримати. Так і є. Так? А є якесь розуміння, яка кількість людей зараз не можуть отримати або пенсію, або зарплату? Приблизно зарплату складно відповісти, тому що всі отримують її на картки. А що стосується пенсій, це приблизно 5-7 тисяч пенсіонерів. Не можуть отримати, так? Не можуть. Зрозуміло. І яку головну зараз проблему ви бачите як мер окупованого міста? Де окупувати його?
Але Що ж для цього головна потрібно проблема зробити? нашим міжнародним партнерам виконати всі запити наших збройних сил щодо поставки озброєння, боєприпасів і так далі. Але найголовніша проблема це звичайно відсутність безпекових гарантій на тимчасово окупованих територіях. Лише за останні 10 місяців більш ніж 700 мешканців були забрані в полон рашистами. Тому ніхто не може надати гарантії безпеки, тому це основна проблема. Якщо в перспективі подивитися, зараз бачимо і експертні думки, і те, що пишуть в західних медіа. Коли, на вашу думку, можна деокупувати Мелітополь? І що для цього Знаєте, потрібно? для цього я вже сказав, що потрібна лише зброя, зброя і ще раз зброя. А коли сьогодні не треба думати, коли сьогодні ми кожного дня маємо допомагати нашим збройним силам, щоб це було якомога швидше. Зрозуміло. Дякую вам за те, що долучилися, розповіли про нинішню ситуацію. Побажаю, щоб якнайшвидше Мелітополь був деокупований. Дякую вам за інтерв'ю. Дякую, я вам. Дякую.